Астрологічний прогноз на 15 жовтня. Овен. День сприятливий для спілкування, нових знайомств, встановлення ділових контактів, вирішення побутових проблем. Постарайтесь наближати до себе тільки гідних вашої уваги людей, інакше ви ризикуєте потрапити в незручне або двозначне становище. Зірки обіцяють початок сприятливого періоду для нових справ, здійснення планів, проведення зустрічей. Тілець. Саме час попрацювати, щоб поповнити сімейну скарбницю. Можуть виникнути нерозв'язані питання. Не звертайте уваги, скоро все налагодиться. Не звалюйте на свої плечі тягар непосильної ноші. Не виключено, що зустріч з фінансових або юридичних питань може призвести до нервового зриву. Близнюки. Несприятливий в фізичному плані день. Ймовірно, погіршення самопочуття, загострення хронічних захворювань. Дрібні сварки з коханою людиною сьогодні можуть привести до дуже великого скандалу, а то і до повного розриву відносин. Не можна виявляти занепокоєння і метушливість. Рак. Поступово реальне життя почне вторгатися в ваш внутрішній світ. Це торкнеться в першу чергу сімейних відносин. Не впадайте у відчай через виниклі проблеми. Просто потрібно поводитись обережніше. Не слід розповідати знайомим про свої проблеми. Та й взагалі, як можна менше на них зациклюйтесь. Побережіть нерви і здоров'я. Лев. Цей день пройде під знаком інтуїції, яка підкріплюється здоровим глуздом і внутрішніми діями. Ваші судження будуть своєчасними і точними, що добре позначиться на авторитеті. Сприятливий день для відпочинку, духовного переображення. Діва. День обіцяє грошові доходи. Він буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Якщо призначаєте ділову зустріч, здійсніть її в першій половині дня. Так як в другій, можливо, ви не зможете прийняти правильного рішення. Ви можете відчути необхідність у порадах друзів, однак не варто повністю на них покладатися. Терези. Небезпечні перевантаження і невиправданий ризик. Схильність до потурання власним слабкостям, ілюзіям в спілкуванні, помилковим уявленням може зумовити майбутні витрати в комерційній та творчій діяльності, можливо, зіткнення з грубістю. Скорпіон. Сприятливий день для самореалізації в творчості. Без особливих зусиль ви зможете завершити вигідне замовлення. Події цього періоду можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про себе. В сімейному житті – любов і взаєморозуміння. Другу половину дня проведіть з коханою людиною в тихій, спокійній обстановці. Стрілець. Несприятливий день. Ймовірно, погіршення самопочуття. Ваша чарівність здатна творити чудеса. Проте дрібні сварки з коханою людиною можуть привести до повного розриву відносин. Не можна проявляти занепокоєння і метушливість. Козиріг. День віщує вам зустрічі та цікаві знайомства. З'явиться прагнення висловити свій внутрішній світ. Саме сьогодні може статись якась подія, що серйозно вплине на ваші справи або довгострокові плани. Водолій. Будьте обережні. Емоції сьогодні важко втримати в повсякденному руслі. Постарайтесь тримати надмірний сплеск енергії. Духовно розвинені водолії будуть здатні трансформувати її і направити на творчу діяльність. Риби. День сприятливий для благоустрою житла, великих покупок, оформлення документів і відносин. Шлюб, укладений сьогодні, буде міцним. Не варто прислухатись до чужих порад, вони можуть тільки нашкодити. Приділіть увагу дітям та їх здоров'ю. Це був астрологічний прогноз на 15 жовтня.